Раніше це був мій будинок, я тут проживав, але його знищили російські солдати. Beautiful family, we're grateful that we could help you. We're sorry for what you suffered, but you are now our brothers and sisters, and we care for you, and we're just grateful to see you in a home. Працював в лісогосподарстві, правильно називається. Я працювала у госпіталі воїнів-інтернаціоналістів, де й працюю зараз. Невістка в декреті, син військовий, один і другий. Це було 5 числа, тут село накрили градами, ми ховалися всі. Тут було страшне, тут не було ні неба, ні землі не видно, нічого не було не видно. Це було більше години це таке було всі. Всі тікали, хто ховалися, хто де міг. Дітки плакали, ми самі плакали. Ось цей день, напевно, ніколи не зустрітися, самий страшний день. Ось ви бачите, який нам Руський мир подарунки кидав. Ось вони. Ой. Отакі. Ось це було по всьому городу, це я оставила, думаю, на пам'ять. Ось, бачите, осколки отакі. Коли був приліт ракети вдом, ми з моїм двоюрідним братом Владом і моїм другом Толіком були в оцій кімнаті, грали в настольну гру. Спочатку криші не було, а потім вже доруйнувалася наша хата. Вже ми не бачили цього, що тут зробилося. 5-го ми після обіду вже виїхали, бо залишатися тут вже не було ніякої можливості. Це хто залишився пізніше, того вже нема. Ми довго, рік, напевно, ми не могли не сміятися, не улибатися, і в такому стані були шокованому. А потім закотили рукава і почали все прибирати, бо всі хотіли додому, всі хотіли в Мощу, на своє рідне місце. І ось так ми тепер живемо тут. Саме головне в нас на думці відбудуватися. І повернутися в свій двір, і зробити все, щоб було все красивіше. У нас тут було багато квітів, діти гралися, і ми виходили, любувалися всім. І ми хочемо додому, ми хочемо сюди. We are so sorry to see what you suffered during the battle for Kiev in Hostomel. I have been there and you have my heart. We are grateful that we are able to help you with a home for all that you have suffered. Гарно, красиво все. Ми дуже раді, дуже вдячні вам. Велике дякуємо вам. Thank you.
вам вдячні, низенький вам уклін. І ми вас ніколи не забудемо, цю родину.